Тримаємося, брати і сестри. Вчимося бувати ті, хто. Що наш тобі забав, що його зуючи? Як ти його думаєш? Його треба розтягнути? Ви безперечно всі Андрія знаєте. Який номер? Ви його обличчя обов'язково згадали. Ті відеорепортажі. Ну такий в нього номер? Так. Я ж розповідаю. Він просто розповідаю. Він неодноразово рятував. Він підіїв. Представників інших регіонів. Він злочинних дій з Закарпати. Також Андрій, це людина, яка організовувала автопробіг до Котла Межигір'я. Також Андрій, це та людина, яка організовувала допомогу, правову допомогу. Готують їжу. Які їхали до Києва. Мітингувальні там. Для того, що вони...